подняли с глубины и уничтожили. Сегодня одесские спасатели обезвредили боеприпасы, найденные в море. Сьогодні зранку, прибувши на місце, були опущені водолази, вибухонебезпечні предмети виявлені. В кількості 3 одиниць були підняті на поверхню та транспортовані до місця знищення та знищення в встановленому порядку. Завдання групи піротехнічних робіт виконано успішно. Напомню, 11 августа в районе Ланжерона на расстоянии 300 метров от берега дайвер нашел подозрительный предмет. Во время обследования морского дна отделение подводного разминирования ГСЧС установило тип снарядов. Это были 3 немецкие реактивные мины калибром 158,5 миллиметров времен Второй мировой войны.